Намалюю Україну без війни. У Чернігові нагородили переможців обласного конкурсу дитячого малюнку. Нагородження провели в обласній бібліотеці для дітей. Шестирічна Діана, учениця Чернігівської художньої школи, посіла друге місце. Над творчим завданням працювала 3 дні. Дівчинка каже, це не перша її перемога. Я хочу намалювати огромну Україну і все подарити моєю мамою, що їй сподобалось. Конкурс «Я намалюю Україну без війни» тривав впродовж 2 місяців. До нього долучилося понад 250 юних художників Чернігівщини, серед яких обрали 16 переможців. У змаганнях брали участь діти 3 вікових категорій – 3-6, 7-12 та 13-16 років. Обирали переможців художники, викладачі, працівники бібліотеки та обласного художнього музею імені Галагана. Кожній групі ми визначали по 3 місця, перше, друге, третє. І, звичайно, потім була нас ще учасники, які саме малювали комп'ютерною графікою, ми також визначили кращу роботу. І ще приз від журі. Дивилися по малюнкам, щоб вони відповідали і темі, звичайно, і щоб малювали саме, звичайно, можливо, десь там трошки хтось допомагав, але дивилися на те, щоб малювали діти, саме діти, як вони це бачать, їхнє бачення. І ось так визначали переможців. Переможців конкурсу нагородили почесними грамотами та подарунками. Актори Чернігівського обласного театру «Ляльок» влаштували для них виставу. А 20 липня відбудеться презентація виставки кращих творчих робіт в обласному художньому музеї. Звичайно, про ці малюнки, про цих талановитих діток дізнається вся Україна, і ми будемо розміщувати на нашому сайті. І тому я хочу запросити всіх дітей ще до участі в наших наступних конкурсах, їх нас буде дуже багато, тому що дійсно на сьогодні це дуже важливо для діток, оця творчість і малювати, і писати. Окрім місцевих та обласних творчих змагань, діти беруть участь і у всеукраїнських, які організовує Національна бібліотека для дітей в Києві. Зараз же оголошено набір на обласний тур конкурсу «Творчі канікули». У цьому році до Дня української мови планують організувати конкурс «Барвінкова, веселкова, найдорожча рідна мова».